Опалювальний сезон на старт. Це ж не локального будинку стосується, це взагалі ситуації в країні стосується. Бо ця зима – один із ключових викликів. Ну, щоб зимою ніхто не замерз, якщо так сказати, прямо. І не замерзне той, у кого ресурсів більше. Питання енергетичного сектору та підготовки до опалювального сезону зараз ключовий пріоритет урядової команди. Чи вдасться його вирішити? Як зимуватимуть ті міста, які не постраждали від бойових дій? Ми провели інспекцію квартир на заході країни. Це є в нас двохконтурний газовий котел. І спустилися у підвали столиці. Все поступає от в такий модуль. Аби дізнатися, які вони теплі перспективи сезону 22-23 і наскільки готовий ваш будинок. Звичайні квартири в спальнику столиці. Тільки в одному з таких будинків подібних помешкань 25 поверхів, 216 квартир. Система опалення централізована, тобто всюди стоять ось такі батареї. Це зручно, бо температуру регулювати можна. Але чи зможе це робити цієї зими взагалі? Невідомо. Тому вирішив підстрахуватися і купив такий обігрівач. Дві штуки. А ще бойлер для підігріву води. І все це взимку може мене виручити, але є одне але. Без електроенергії це працювати не буде. Але про все по порядку. Одразу про головне. Тарифи для населення зростати не будуть. Діє мораторій. А як щодо наявності тепла? Ми дійсно не знаємо, наскільки будуть стабільні поставки газу, як основного ресурсу, яким опалюється більшість українців. Нам в умовах, скажімо так, мирного процесу або відсутності активних бойових дій, відсутності військових ударів, от уявімо собі так, то нам вистачить там навіть і 13 мільярдів кубометрів з головою, з запасом. А чи є де взяти ці 13 мільярдів? Росія зупинила транзит газу до Європи і, як наслідок, у старому світі небачений досі дефіцит палива. Тоді питання, а що ж ми робити будемо? Ми активно ведемо перемовини з нашими міжнародними партнерами щодо отримання коштів на додаткові закупівлі блакитного палива. Вийшли на показник 13 мільярдів кубічних метрів у наших підземних сховищах. Якщо зважити на те, скільки газу зараз споживається, наскільки скоротилося споживання внаслідок війни, то цього газу буде достатньо для того, щоб забезпечити усіх споживачів. І це не враховуючи газ власного видобутку. Головна ставка цієї зими саме на нього. Якщо цих територій буде стосуватись також якісь військові дії, і вони, наприклад, не зможуть далі видобувати газ, там припиниться так видобуток. Тобто є два ризики. От якщо ми і мало закачаємо газу у підземні сховища, і от ризик того, що може припинитися видобуток газу. І ці ризики враховують. У столиці більшість ТЕЦ і ТЕС працюють саме на газі. І для них уже купують ресурсну альтернативу. Ми вже закупили його на 220 мільйонів гривень, але це не фінал. І зараз прийнято рішення про дозакупівлю ще мазута для наших ТЕЦ-5 і ТЕЦ-6. Утім, це скоріше про всяк випадок. Та й така альтернатива підходить не всім. Що робити будинкам, де приватні газові котельні? Зазвичай накопичувалися борги за опалювальний сезон, і потім була проблема з погашенням і з отриманням відповідної номінації, так званої, або, ну, грубо кажучи, дозволу на те, щоб підключити газ. От з цим питанням також є позитив, оскільки був прийнятий закон нещодавно про мораторій на так званий мораторій на тарифи. Головне питання для приватних газових котелень – наявність дешевого газу. Він завжди був у дефіциті, а зараз, з початком війни, і поготів. Якщо, наприклад, минулого року комерція просто відмовлялась опалюватись за такими цінами, то я так розумію, що цього року з урахуванням оцих всіх зменшень ліміту і інших таких питань, то я розумію, що, мабуть, і населення буде або купляти газ тридорого, або економити. Це є в нас двохконтурний газовий котел, працює довго, відмінно. Тут ми маємо можливість регулювати напругу, температуру як гарячого водопостачання, так і системи опалення. Пан Віктор теж старається економити. У чоловіка в квартирі газовий котел. Тож скільки коштує взимку грітися? Літній період воно зазвичай до 30 кубів, зимою воно від 200+. Зимою в середньому до 2000. І це за двокімнатну. І тут, в Ужгороді, тепер майже в усіх такі квартири з автономним опаленням, як у Віктора. Ця котельня була одна з найбільших, гріла півміста. В
Віктор пригадує 2006 рік. Саме тоді і придбав ось цей котел. Були проблеми з водою. В літній період її практично ніколи не було. Зимою могла бути, могла не бути. Опалення зимою було достатнє. Були навіть такі періоди, що ми зимою чи в осінній пізній період спокійно могли собі дозволити лишити і на ніч відкрити вікно. І така розкіш коштувала чимало. Вже більше 15 років Віктор не платить за підігрів вулиць. Але цей опалювальний сезон в Ужгороді став справжнім викликом. Бо всім цим котлам, конвекторам, колонкам потрібен газ. І багато. Прийдеться подумати над тим, щоб придбати хоча б електричний чи камін, чи колорифер. Перше, що потрібно робити, це забезпечити теплове ізолювання усіх приміщень, особливо житлових, зменшити втрати теплоти в навколишнє природне середовище. І друге, це забезпечити себе резервним джерелом догрівання. Але з ним і з джерелом можуть виникнути проблеми. Особливу увагу ми приділяємо підготовці електричних мереж, тобто це і розподільчі підстанції, це і трансформаторні підстанції, і, звичайно, це обладнання в будинках, оскільки можемо прогнозувати, що буде підвищене навантаження під час зимового періоду на електромережі. Мережі будуть перенавантажені електричні, тому що всі розуміють, що там купляють якісь там електропростирадла, там не знаю, якісь додаткові обігрівачі. Все розуміють, що люди готовляться, ніхто не хоче замерзати. Юлія керуюча одразу в кількох ОСББ. Електрична проводка в них головний виклик цієї зими, аби витримала обігрівачі в усіх квартирах одразу. Тому в будинках перевіряють щитові. Даний щит відповідає за пожежну систему. Він має елементи певні захисту, і ці елементи передбачають, що коли виникає підвищення навантаження на кабельні лінії, то автоматика вимикає ці кабельні лінії. А чи буде світло взагалі? Богдан Вербицький, Мар'яна Мартин, Сергій Килимник, Юрій Ковальов та Оксана Сергієнко. Подробиці телеканал Інтер, Марафон, єдині новини. Холодно буде чи які морози будуть. А як себе стабільно будуть вести блоки атомних електростанцій? Оскільки атомні блоки забезпечують насамперед живлення великих підприємств, промислових підприємств, то зараз ми маємо ситуацію, коли вони вимушено виводяться в резерв через те, що немає потреби в такій кількості електричної енергії. Тому і без Запорізької АЕС електроенергії країні має вистачити. Головне, аби ракетних ударів по інфраструктурі не було. Богдан Вербицький, Мар'яна Мартин, Сергій Килимник, Юрій Ковальов та Оксана Сергієнко. Подробиці телеканал Інтер, Марафон, єдині новини.